недоторканні новообрані народні депутати на самім початку другої сесії Верховної Ради проголосували за закон про зняття депутатської недоторканності. За проголосували 373 обранці. 373. Закон прийнято. Покажіть по фракціям, будь ласка. Не голосував за той документ лише Медведчуківсько-Бойківський колектив та один позафракційний депутат. Відповідно до підтриманого закону із 80-ї статті Конституції приберуть два абзаци, де йдеться про гарантії депутатської недоторканності та неможливість затримання, арешту і притягнення до кримінальної відповідальності без згоди Верховної Ради. Суцільно недоторканними посланці народу стануть із 1 січня 2020 року. Саме тоді закон набуде чинності, якщо, звісно, на заваді не стане Конституційний суд. Нині ж справа за спікером парламенту. Після того, як він завізує документ, закон передадуть на підпис Зеленському. Вони не будуть нести відповідальності за політичне рішення, за голосування. Мова про дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності. Це парламент, а не маліна, де можна 5 років ховатись під куполом. Через грубе порушення регламенту, яке відбулося і в частині проведення комітету, і в частині розгляду на першому засіданні, створюються підстави визнати це неконституційним.